Привіт! У 12-річного Іллі вроджена рідкісна генетична хвороба Німана Піка. З організму хлопчика не виводиться холестерин, і це гальмує роботу нервової системи. Дитина втрачає інтелект і не розвивається повноцінно. Лікарі призначили Іллі швейцарський препарат Міглустат. Але для батьків він задорогий. Одна упаковка ліків стоїть 5 тисяч доларів. А йому треба на 2 місяці 5 упаковок. Це 25 тисяч доларів треба на 2 місяці, щоб спробувати терапію почати. Щодня стан Іллі погіршується. Півроку тому з'явилися епілептичні напади, параліч очей та порушення ходи. 2 роки сім'я просить допомогти придбати ліки різні установи. Писали, зокрема, до Міністерства охорони здоров'я і до Генпрокуратури, а також до 2 президентів. Що нам дають відповідь? Станом на 21.12.18 року в Україні не зареєстрований наш препарат Міглустат. Розумієте? Тобто діагноз є, а сам препарат не зареєстрований. Гине дитина. Я чітко писала, гине дитина. Хто буде відповідати? Розумієте? Має хто ж відповідати. Відповідно до постанови Кабміну, осіб з орфанними захворюваннями забезпечують лікарськими засобами за рахунок державних закупівель. Хвороба Німана Піка типу С до таких теж належить. Та придбати незареєстрований препарат держава не має права. Міністерство охорони здоров'я чи будь-який інший орган виконавчої влади не може змусити будь-якого виробника для того, щоб він пройшов реєстрацію або провів на наш ринок. Вони керуються, власне, своїми законами. В Україні зараз готують зміни до закону, що дозволять закуповувати незареєстровані ліки, але документ пройшов тільки перше читання. Ми надіслали запит у швейцарську компанію «Актіліон», яка виробляє препарат «Міглустат». Поцікавилися, чому вона не заходить із цими ліками на ринок України. Відповіді поки що не дістали. Дар'я Кінша, Володимир Задворний, Ольга Орел, Володимир Черніков, Іван Горбунов. Новини на Суспільному. Буква.